Середа, 18 жовтня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Я вас вітаю. І спочатку коротко основні теми випуску. Спалах африканської чуми свиней на Миколаївщині. На сміттєзвалищі під Новою Одесою знайшли тушу свині. Нині підтверджено, тварина загинула від АЧС. У Миколаєві презентували проект Inclusive Camp. Миколаївський табір «Дельфін» цього року став першим в Україні, який став дійсно інклюзивним. Про результати першої інклюзивної зміни в літньому дитячому таборі – далі в випуску. Передай тепло домівки. Миколаївські студенти в рамках благодійної акції зібрали домашні провіанти для військовослужбовців, які нині перебувають у зоні АТО. Студенти ще досі доносять домашню консервацію і, відповідно, всі бачать об'єми. Нас так не так уже й багато на спеціальності, але всі постарались. Миколаївські рятувальники на спортивному майданчику. Команди з кожного району області змагалися за право називатися найкращими у волейболі. Отже, зухвале вбивство у Миколаєві. У власній квартирі вбили літню жінку, яка була відомим дитячим лікарем у місті. Загибла Надія Іванівна Простоквашина, дитячий лікар-офтальмолог. 34 роки пропрацювала в обласній офтальмологічній лікарні. Стареньке було 79. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав речник обласного управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. Також він додав, загибла Надія Іванівна мала заслужений авторитет серед колег. Була кваліфікованим спеціалістом. Користувалася повагою серед батьків своїх пацієнтів. Тим часом миколаївські правоохоронці розслідують вбивство лікаря. Скривалене тіло знайшли в власній квартирі. Стареньку виявила сестра, яка прийшла навідати родичку. Вхідні двері у селі були відчинені, речі розкидані по квартирі. У коридорі лежала скривавлена домовласниця. Правоохоронці виявили ознаки насильницької смерті від удару ножем. На місці працювали експерти-криміналісти та слідчі. Нині опитуються свідки та розшукують того, хто скоїв вбивство. Тим часом у Центральному районному суді Миколаєва відбулось судове засідання з розгляду кримінального провадження за обвинуваченням 50-річного мешканця Одещини. Судовий розгляд відбувався у режимі відеоконференції за участі однієї з потерпілих у справі, яка мешкає у Хмельницькій області. Суд вирішив питання призначення зазначеного провадження до розгляду по суті, після чого прокурор оголосив обвинувальний акт, відповідно якого 22 листопада 2016 року на виїзді з міста Миколаєва водій вантажівки «Сканія», виїжджаючи з автозаправної станції на автодорогу Р-06 Ульянівка-Миколаїв, не надав перевагу автомобілю «Опель Вектра» з військовослужбовцями, що рухався по головній дорозі, внаслідок чого відбулося зіткнення. В результаті автопригоди водій та двоє пасажирів легковика від отриманих травм загинули на місці. Ще один пасажир помер наступного дня в лікарні швидкої медичної допомоги міста Миколаєва. Представник потерпілих оголосила їх позовні заяви, відповідно до яких вони вимагають стягнути стовп, якому належить вантажівка, за кермом якої перебував обвинувачений, понад 350 тисяч гривень матеріальної шкоди та 7 мільйонів гривень моральної. Також одна з потерпілих просить стягнути додатково 500 тисяч гривень безпосередньо з обвинуваченого. Окрім цього, суд задовольнив клопотання цивільного відповідача щодо залучення у якості третьої особи страхової компанії, де було застраховано вантажівку, що потрапила у зазначене ДТП. Суд вирішив питання порядку та дослідження доказів по справі, зокрема, допит потерпілих, дослідження письмових документів, допит свідків та обвинуваченого. Після цього було допитано потерпілих, які брали участь у судовому засіданні. Наразі для підготовки до надання письмових доказів у засіданні оголошено перерву до 14 години 13 листопада 2017 року. І до подій на сході України. Двоє загиблих та четверо поранених. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції загострюється. Найбільшу кількість обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 44 рази порушили перемир'я. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Далі – пряма мова. Так, ввечері бойовики декілька годин били з гранатометів, великокаліберних кулеметів. У укріпленнях сил АТО біля Авдіївки, шахти Бутівка, Новоселівки другої, Троїцького та Майорська. Декілька разів ворог застосовував стрілецьку зброю на підступах до Пісків і Кам'янки. А близько 18-ї години внаслідок мінометного обстрілу неподалік Зайцевого загинув один український воїн. На Приморському напрямку гарячою точкою залишаються околиці Мар'янки. Тут ввечері бойовики знову відкрили вогонь по укріпленнях сил АТО, використовуючи цього разу міномети калібру 82 мм, протитанкові гранатомети, стрілецьку зброю. Українські захисники симетрично відповідали ворогу. На жаль, у результаті цього протистояння отримали поранення
двоє наших бійців. Крім того, наприкінці доби проросійські найманці із 120-мм мінометів били по опорних пунктах української армії біля Гнутового, а з 82-мм на підступах до Лебединського. Також ввечері на Приморському напрямку отримали поранення двоє наших військових внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої. На Луганському напрямку обстрілів було найменше, проте біля Новоолександрівки бойовики застосовували міномети калібру 82 мм та озброєння БМП, а під вогонь стрілецької зброї ворога потрапили наші позиції біля Кримського і Попасної. І впродовж військової тематики на одному з полігонів в ході зборів з механіками-водіями та навідниками-операторами БМП підрозділів морської піхоти вояки вдосконалювали навички водіння. Далі відеосюжет наших колег з ТРК «Бріз». В ході навчань чорні берети поглиблюють свої теоретичні знання щодо устрою бойових машин, вивчають нюанси експлуатації та на практиці засвоюють теорію, долаючи спеціально обладнаний маршрут. На даному навчальному місці ми відпрацьовуємо питання вогневої підготовки, стрільба з бойових машин. В неї включає зараз на сьогоднішній день виконання першої навчальної вправи. В навчальну вправу входить пораження цілей на трьох рубежах. Виконуючи вправи стрільб, навідники-оператори БМП тренуються влучно знищувати піхоту, кулеметні розрахунки та техніку противника. На маршруті є такі перешкоди, як перешкода номер 12, прохід, відповідно, обладнаний стовпчиками, військовослужбовці тренуються в положенні по-бойовому із закритими люками, минати перешкоди, щоб не задіти стовпчики, відповідно, вдосконалюють свої навики. Перешкода номер 20, така одна із складних, те, що називається ділянка маневрування та загороджень. Перешкода номер 9. Це прохід мінно-вибуховому загородженню, відповідно помічений стовпчиками для того, щоб зімітувати прохід переднього краю противника. На даному етапі військовослужбовці показують високі теоретичні та практичні навички у водінні, добре засвоюють матеріал і відповідно на практиці його закріплюють. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Нові спалахи АЧС зареєстровані в двох областях – Черкаській та Миколаївській. Про це повідомляє Держспоживслужба України. Загиблу свиню на сміттєзвалищі під Новою Одесою знайшли 14 жовтня. Нині підтверджено, що тварина загинула від африканської чуми свиней. Нині при Новодеській районі державній адміністрації Миколаївської області створено державну надзвичайну протиепізоотичну комісію для недопущення поширення африканської чуми свиней на території Миколаївщини. Територію сміттєзвалища та 3-кілометрову зону навколо нього визнано епізоотичним осередком та встановлено карантин терміном на 40 діб. Поліція розпочала кримінальне провадження за ознаками, передбаченими статті 251 Кримінального кодексу України. Це порушення ветеринарних правил, санкція якої передбачає покарання у вигляді накладання штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 5 років, або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк. Нині правоохоронці встановлюють власника виявленої на сміттєзвалищі туші. Діти рівні, їх класифікують дорослі. В Миколаєві презентували проєкт «Inclusive Camp» та розповіли про результати першої інклюзивної зміни в літньому дитячому таборі «Дельфін». Детальніше про це далі розповість Валентина Гурова. Завдання проєкту «Inclusive Camp» – не перебудувати дитячий табір під дітей з інвалідністю, а ввести дітей в соціум. В червні поточного року в першому заїзді позаміського дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Дельфін» відпочивали 130 дітлахів, четверо з них з порушенням опорно-рухового апарату. Миколаївський табір «Дельфін» цього року став першим в Україні, який став дійсно інклюзивним. Тоді, коли інклюзія ж вона яка? Тоді, коли дітки з інвалідністю соціалізуються в загальному просторі, в загальноосвітньому чи в загальному там позашкільному дозвіллі. Тому це такий супер був виклик для нас організувати дозвілля, інклюзивне дозвілля для дітей з інвалідністю саме в комунальному таборі. Початку першої інклюзивної зміни
в дитячому закладі відпочинку передувала організаційна робота. Протягом 3 місяців ми готували вихователів, які можуть працювати з дітками з інвалідністю та в інклюзивному середовищі. А протягом цих же 3 місяців табір готувався до того, щоб прийняти цих дітей на своїй території, робили свою територію доступною. Ми вважаємо, що задум не тільки видався, а він навіть перевершив наші очікування. Ну, принаймні, наші очікування він точно перевершив. Серед тих, хто відчув інклюзію першим, 16-річний Микита. Хлопець до цього ніколи не відпочивав в таборах. Ділиться емоціями та каже, наступного літа обов'язково знов поїде. Мені дуже подобалось. Там просто кожен день якийсь новий, міні-праздник, кожен день дискотеки, каждый день какие-то мероприятия, подготовка вечером. И все в таком темпе, это вообще круто. Конечно, в «Дельфин». 12-річний Олежик в таборі також вперше. Хлопчик розповідає, з відпочинку запам'ятались особливо рухливі заходи. Проте без мами їхати було лячно. Мені понравились квести. Квести, да. Дискотеки і то, що є спортивний зал добре. Можна поіграти в будь-яке время. Перший раз була мама рядом, от ззаді сидить. От. А другий раз сам страшно. Під час підготовки літнього сезону 2017 територію табору зробили доступною для маломобільних людей. Обладнали душову та вбиральню. Представники самого закладу розповідають, на етапі організації виникало багато вагань щодо впровадження такого проєкту. Вдалося намного більше, ніж ми очікували, тому що у нас було дуже багато страхів і опасень. В принципі, всі ж діти рівні, і вони не роблять між собою бар'єрів. От зі сторони батьків було дуже багато питань. Що це за діти, як це за діти? Тобто, мені здається, наші діти живуть в такому інформаційному вакуумі, що у них виникає слишком багато питань по відношенню до дуже простим речам. На сьогодні в Україні існує багато проблем щодо організації відпочинку дітей з інвалідністю у таборах. На побутовому рівні у сфері медичного обслуговування, а штатним розписом не передбачені спеціалісти, які зможуть адаптувати програму табору для комфорту кожної дитини. У таборі «Дельфін» у 2018 році продовжать традицію організації інклюзивних змін. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського завершилась благодійна акція «Передай тепло домівки». Понад 80 студентів-лінгвістів долучились до виготовлення домашнього провіанту для військовослужбовців, які нині знаходяться у зоні проведення антитерористичної операції. Протягом 2 тижнів студенти спеціальності «Прикладна лінгвістика» збирали для миколаївських бійців консервацію. Учасниця акції, 20-річна Юлія Романів, розповідає, несли з дому хто що міг. Більшість фруктів та овочів особисто заготовлені студентами та їхніми батьками. Як видно, що акція, в принципі, закінчилась вчора, але студенти ще досі доносять домашню консервацію і, відповідно, всі бачать об'єми, нас так не так уже й багато на спеціальності, але всі постарались, всі принесли і думаю, це добре, це чудово. Загалом студенти зібрали понад 200 банок із консервацією. Весь провіант особисто передали військовим із 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Бійці подякували учасникам акції за турботу. Армія виконує свої функції, нас забезпечує держава, але те, що робите ви, окремою підтримкою, це дуже-дуже на нас впливає. Впливає позитивно, тому що це моральний дух наш одразу підвищується в багато разів. І кожен військовослужбовець таким чином він розуміє, що йому є що захищати, за що стояти там на передовій. Благодійну акцію «Передай тепло домівки» студенти Національного університету імені Василя Сухомлинського організовують вдруге. Викладачі зазначають, цього року учасники активніші та їх стало більше. Студентами ми завжди задоволені, тому що працюючи з такими студентами, самою доводиться залишатися в тренді, в тонусі. І великі надії ми покладаємо на те, що саме ці діти
стануть новою опорою нашого суспільства. Тому ми віримо в них, разом із ними ми віримо в себе і віримо в нашу спільну перемогу. Також у рамках акції студенти зібрали понад 5 тисяч пластикових кришечок, які передадуть на переробний завод. Вилучені кошти використають для замовлення сучасних протезів для бійців, що постраждали у зоні АТО. У реалізації цього проєкту молоді допомагала миколаївський волонтер Світлана Таранова. Жінка вже декілька років підтримує українських військовослужбовців. Мне все время хотелось, чтобы самую активную роль во всех процессах жизни страны, города принимала именно молодежь, потому что только вы сами можете решить, в какой стране вы хотите жить и как она должна выглядеть. И поэтому чем больше вы будете принимать процессы и волонтерства, и вообще во всем, то у нашей страны будет шанс. Это зов души, наверное. Как говорит ВДВ, никто крім нас, и поэтому оставаться в стороне в принципе невозможно. Найближчим часом студенти планують продовжити допомагати миколаївським волонтерам, а саме плести маскувальні сітки. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Колекцію моделей військової техніки часів Другої світової війни представив одеситам з нагоди святкової дати військово-історичний музей Збройних сил України. Виставку мали можливість відвідати всі охочі. Подробиці у сюжеті наших колег з телерадіокомпанії «Бриз». Колись із броні і заліза, а нині з пластику і в масштабі 1 до 35. Приватна колекція з понад 100 одиниць військової техніки і озброєння Миколи Рудика, одного з одеських моделістів, зайняла одне з чільних місць у залі Другої світової війни у військово-історичному музеї Збройних сил України. Це і совєтська бронетехніка, артилерія, тут вот представлена в цій вітрині. Там бойова техніка армії союзників. А за моєю спиною техніка армії противника, тобто німецька. На стендах і у вітринах точні копії досягнень конструкторської думки того періоду. Тут не лише представлена техніка, що використовувалась під час битв радянських і союзницьких військ з військами нацистської Германії, а й цілі композиції батальних моментів. Їх производять в розібраному виді, і колекціонери займаються кропотливим трудом по воссозданню не только техники, но и определенной композиции вокруг этой техники. То есть каждый элемент, он приклеивается, ставится на свое место. Многие модели, так сказать, действующие, они имеют элементы движения. Серед представленных в экспозиции зразків є и раритетні моделі. Здесь очень много достаточно редких экспонатов. Те же мощнейшие орудия, про которые многие только слышали, но по факту их никогда не видели. Особенно в натуре. Одно дело увидеть это в кино там, или на картинке на какой-то, а другое дело это увидеть вот в такой масштабной модели. Збирач колекції Микола Рудик був військовим. Своєму хобі присвятив 30 років життя, а після смерті майстра-моделіста родина вирішила передати справу його рук військовому музею. Зараз тут на стендах вдалося розмістити лише половину колекції збирача. Техника достаточно интересная, особенно для нашей молодежи, которые приходят, которые занимаются макетами. Поражает работа. Выделано настолько все, до антенн. Даже мы, когда ее получили, мы потом собирали, у нас появлялись, ну где-то что-то там отпало, какая-то маленькая частичка. Нам приходилось очень долго искать, чтобы найти ее место. Тривалий час приватна колекція зберігалась у фондах музею. Нині ж її відкрили для широкого кола відвідувачів. Серед них – військовослужбовці Збройних сил України. Дуже сподобалися старі види зброї, якими воювали в Другій вітчизняній війні. Дуже було цікаво подивитися, як було колись і як є зараз. Дуже мені сподобався от п'ятибашений танк. Я такого раніше ніколи не бачив, його це рідкісна модель. Дуже добре, що нам розказали про нього, дуже було цікаво. В нас випала така нагода потрапити в такий гарний музей, де є багато різних моделей, різної зброї, різної техніки. Мені дуже сподобалося тут і дуже добре, що нам надали таку можливість побувати в цьому гарному музеї. У планах керівництва музею представити широкому загалу всю колекцію Миколи Рудика і створити окремий виставковий зал саме для презентації подібних колекцій з макетами військової техніки.
І далі про виставку в Миколаєві. Побачити «Чорне море» восени від сьогодні миколаївці мають можливість у виставковій залі міського палацу культури та мистецтв. Там відкрилася екологічна виставка «Природа Причорномор'я». До Дня Чорного моря благодійний фонд «Індиго» організовує екологічну виставку «Природа Причорномор'я» вже 20-й рік поспіль. До заходу долучилися фотографи та художники Миколаєва. Півтора місяця ми підбирали роботи к этой виставці, к этой даті, і потім журі совместно з спілкою фотохудожників України Миколаївської області відбирались роботи, лучші були виставлені на виставці. Це цікаво зглянути на очі фотографа, художника, на те, як вони бачать нашу країну, юг України. У виставковій залі свої роботи експонують 20 фотографів та 5 художників. Загалом представлено понад 100 робіт. Участь беруть як досвідчені митці, так і початківці. Я представил 6 работ, посвященные природе Ингула. Ингульский плавник, как по мне, не менее красивый, чем Днепровский. И, по-моему, эти фотографии говорят сами по себе. Природа Николаевского именно Причерноморья при грамотном, умном вложении государственных средств могла бы быть очень интересным и туристическим объектом. Эти работы были сняты в сентябре в Мегії. Я вибрала одні з самих лучших по композиції, по кадру. Ірина Кирильчук – художник. Вже не вперше беру участь в екологічній виставці. Цього разу вибрала дві свої роботи, які виконані у графічній техніці. Это работы с моей персональной выставки, которая проходила в этом году в Очакове. Николаев еще их не видел, она посвящена теме. Ну и плюс это графика монотипе, мало кто у нас в Николаеве этим занимается. Основна мета виставки – привернути увагу миколаївців до екологічних проблем Причорномор'я та закликати громадськість піклуватися про рідний край. Можливо, щось ми на цих виставках сьогодні, к сожалению, увидимо останній раз. Понимаете? І от це где-то в глибині душі становиться страшно від цього, що ми часто не задумуємося о том, що ми теряємо. Что имеем, не храним, потеряем, плачем. И, наверное, та выставка о том, что надо задуматься о том, что мы не теряли этого, чтобы мы приумножали вот это. Експонуватиметься виставка «Природа Причорномор'я» у міському палаці культури та мистецтв до 30 жовтня. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вони не тільки рятують життя і займаються спортом. Миколаївські пожежні взяли участь в обласних змаганнях з волейболу. Команди-представники, 10 чоловік з кожного району області, розділились на дві підгрупи. Одні грали на базі спортивного комплексу Головного управління ДСНС України у Миколаївській області, інші – в місті Южноукраїнськ. Змагались за змішаною системою по дві групи. Фіналісти зіграли стикові партії за кубковою системою. За підсумками змагань у спортивному комплексі головного управління першою стала команда учасників Новобухського району. Друге почесне місце вибрали рятувальники Березанського району, а учасники з міста Очаків стали призерами третього місця. У місті Южноукраїнськ перше місце завоювала збірна команда з 27-ї рятувальної частини. Друге місце посіла 11-та, третіми стали учасники з 25-ї рятувальної частини. Що ж, такими подіями запам'яталася ця середа, 18 жовтня. Завтра будуть вже інші події. Мені залишається побажати вам гарної погоди і всього найкращого. До побачення.